Біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військових, полонених росіянами. З інформаційно-розважальною програмою «Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в побуті» миколаївські рятувальники завітали до дітей. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також наш YouTube та Фейс-канал. Доброго ранку! Біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військових, полонених росіянами. Захід організовано спільно обласною державною адміністрацією, військовослужбовцями Миколаївського гарнізону та волонтерами області. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва Української Соборної самостійної незалежної держави, і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила – ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів, будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата, на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваші прізвища завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Героям слава! Мета акції зазначити, що, по-перше, ми не відмовляємося від своїх військовослужбовців, які по тим чи іншим причинам потрапили в полон. І не тільки від речі в даному випадку йде не тільки про військовослужбовців військово-морських сил, про всіх військовополонених, котрі за ці от, практично більше ніж 4 роки потрапили в полон до агресора. І до всіх цивільних осіб, які утримуються в застінках агресора от на його території в Росії. Заступник начальника гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко пояснив, що для цивільних означає введення воєнного стану у Миколаївській області. Відповідно до указу президента, воєнний стан вступає тільки у разі наземної операції противника проти України. Тільки проведення перетину наземного кордону і проведення наземної операції, або це морський десант. Тобто, поки немає, ці загроза є, але фактично цього нема, цивільне населення ніяк не обмежується. Керівник Центру допомоги учасникам АТО при Миколаївській обласній державній адміністрації Ольга Малярчук говорить, що приводу для паніки немає. Миколаївщина як робила, так і працює в штатному режимі. Нічого не відбувається, ні у кого ніхто не буде відбирати машини, квартири, не треба скуповувати сирники, все нормально. Олексій Коваленко розповів про готовність військовослужбовців до оборони Миколаївської області. Питання, мабуть, більш широке, ніж охоплюють мої повноваження, але я вважаю, що готовий. Волонтери міста змонтують відеоролик на підтримку військовослужбовців та викладуть у соціальні мережі. Таким чином, Миколаївська область розпочинає акцію «Україна єдина» на підтримку військовослужбовців та передає естафету іншим областям України. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З інформаційно-розважальною програмою «Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в побуті» миколаївські рятувальники завітали до дитячого навчального закладу номер 78 «Росинка». Мікрохвильова піч, телевізор, електрочайник. Рятувальниця розповіла дітям про предмети побуту, які найчастіше використовують вони та їхні батьки у повсякденному житті. Хто у нас під мишкою сидить, коли ми больні? Зачем он нужен? Умнички, мерить температуру. Или в садик пойдете, да? Или дома останетесь, да? Дітлахи відгадував загадки. Упала, що температура, вот вам жидкая микстура. Кто может показать кино? Телевизоры в домах. Очень здорово. И зимой, и
летом голод днем и лед. Рыбу, суп, котлеты он нам сбережет. Кто у нас? Холодильник! Холодильник кухни стоит. Нагадали малечі про правила поводження на кухні. З плитими чайники не тянем, каструли мы не заглядываем, не тянем. Ой, кипяток там, ой, обжечь может нас. И будет потом очень болеть. Поэтому мама, бабушки вам приготовят вкусное, принесут, дадут и кушайте на здоровье. Грали у рухливі ігри. За правилами дітки мали допомогти матусям на кухні. На швидкість переносили іграшкові кастрюльки та пательні. Гасили умовне полум'я. Для діток провели дуже цікавий інформаційно-профілактичний захід «Безпека у побуті». В ігровій формі закріпили знання дітей про правила поводження в побуті з різними небезпечними речами. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.